Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому огляді я покажу вам, як задати проксі в коді. Відкривайте коді, заходьте в налаштування та обирайте меню System. Тепер у вікні вам потрібно вибрати Basic зліва знизу. Перейдіть до розділу Internet Access і зробіть активним Use Proxy Server. Нижче у вас стають активними поля для завдання даних ваших проксі. Вибирайте тип протоколу і ще нижче вводьте IP-порт вашого проксі. А якщо ви використовуєте персональний проксі, тоді вводьте ще логін і пароль. Коли все ввели, закривайте всі вікна. На цьому завдання проксі закінчено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи.